Вже 10 місяців на Миколаївщині лікує дівчинку, яку внаслідок автомобільного тарану хірурги вже 6 операцій поспіль буквально збирають по частинках. Того, хто понівечив її тіло і життя, покарати не можуть. Водій винуватий з ДТП громадянин Молдови і після трагедії безперешкодно виїхав з України. Чи дістане він покарання? Про це Ольга Параскун. Того дня 8-річну Ладу зі школи в сусідньому селі підвозили знайомі. Раптово їхній легковик протаранила зустрічна вантажівка, яку занесло на слизькій дорозі. Дівчинка зазнала найтяжчих травм. Тут дефект черепа, тут цієї частини немає, не було взагалі, на заді глаз, все, заді глаза все було розтрощено. Тут орбіта була збита, гайморові пазухи, це все було повністю потрощено. Множественні ушиби головного мозку. Відтоді минуло 10 місяців. Дівчинка перенесла 6 операцій. Попереду ще й кілька. Проте добитися, щоб покарали винуватця аварії, родина не може. Адже він громадянин іншої країни. З України чоловік поїхав ще під час досудового слідства. Ніхто з нами розмовляти на цю тему толком не бажає. Мотивує це тим, що достати його звідти невозможно. Діло зупинено, не знаю, може його взагалі вже закрили. І... Никаких сдвигов, никаких решений, ничего, никаких следующих засіданий, ніхто нічого не назначає. В міліції пояснюють, чоловіка не взяли під варту, бо експертиза не відразу встановила тяжкість травм потерпілих. Коли довели, що тілесні ушкодження серйозні, змінювати запобіжний захід не стали. Изменять меру пресечения с подписки о невыезде на заключение под стражу, значит, оснований не было, так как водитель являлся к следователю. Транспортное средство было передано его владельцу. На момент дорожно-транспортного происшествия, значит, автомобиль перевозил груз, который впоследствии мог, значит, быть испорчен. Справу передали до суду. Попередні слухання відбулись у травні. От тільки на судові засідання винуватець ДТП уже не з'являвся, бо повернувся додому, до Молдови. За клопотанням прокуратури, яке, кстати, підтримали не тільки потерпілі, але і захисник підсудного, підсудний був оголошений в розшук. До даного часу він не знайдений і на території України його немає. Мати дівчинки бідкається і гадки немає, до кого ж тепер звертатися, щоб винуватця аварії привезли з Молдови і покарали. У районному суді ТСН запевнили, справу таки поновлять і проситимуть ту країну, де перебуває винуватець ДТП, видати його Україні. Ольга Параскун, Віктор Гарагуля, Миколаїв, ТСН 1+1.